Уже незабаром, а саме з 8 до 15 листопада, у Празі відбудеться фестиваль, тиждень українського фільму. І цей фестиваль відбувається вже п'яте. Потім ці фільми покажуть і у місті Берно, і як відбувається організація, як обирають фільми, і загалом як відбувається вся ця підготовка. Дізнаємося прямо від засновниці і організаторки цього фестивалю від відомої чеської україністки, також редакторки аналіти. Публіцистичного українського журналу Ленки Віхове. Вітаю вас! Доброго дня! Які фільми побачать як чехи, так і українці на цьогорічному фестивалі? Цього року побачать, будуть мати можливість побачити драми, воєнні драми українські, як бачення метелика, як відблиск. Побачить так само діткам. діткам знову покажемо пекельну хоругву, козацьке, козацьке Різдво. І покажемо кілька дуже гарних документальних фільмів. Скажімо, я не знаю, чи я тепер добре його запам'ятала, бо це, це одна з найважчих назв. Співає Івано-Франківський облте. Чекайте, як це називається. Те, Хобленерго -er чи щось uh, так, такого, так, так. так. <сум> Побачать живу ватру, побачать, той дощ ніколи не закінчиться. І на мою думку, ми вибрали дійсно прекрасні документальні стрічки. Їх не повинні боятися навіть люди, які не дуже полюбляють документальний фільм, тому що це такі документальні фільми, які мають свою історію, мають свої емоції. Це прекрасні стрічки. Я Щиро сердечно всіх запрошую, щоб могли побачити, цікаво, як загалом відбувається цей вибір фільмів, адже як ви зазначили в описі будуть фільми і 2022 року, також і попередніх років. І, наприклад, деякі з цих фільмів вже показали на Фебіофесті у Празі. Деякі були, наприклад, у Карлових Варах на фестивалі. Тож як відбувається цей вибір фільмів? Ми вибираємо, звісно, з того, що є. Але цього року, що є найактуальніше так само, так? але цього року ми вирішили е, взяти і стрічки е, з минулих років, саме тому, що цей попит на українське кіно з'явився, на жаль, е, тільки із широкомасштабним вторгненням на Україну. Тобто попит не лише на українське кіно, але й на українську культуру, на інформацію про Україну і так, далі, і так далі. Тобто є дуже багато стрічок, які є прекрасні, але які. Не побачили за кордоном лише тому, що просто Україна не була такою цікавою два-три роки тому, як тепер? Хотіла вас запитати, як відбувається загалом організація фестивалю цього року, саме тому, що була перерва через пандемію коронавірусу, а потім вже відповідно відбувся широкомасштабний напад Росії на Україну. Тож як це вплинуло на організацію саме цього року? Ну, звісно, це вплинуло дуже сильно, але разом з тим і е, не так сильно, оскільки ми від початку, а це е, тиждень українського фільму, фактично, ми організуємо з 2017 сімнадцятого року. Е, в тих роках ще була підтримка фінансова е, з українського боку, тобто з Міністерства закордонних справ е, України і так далі. Звісно, з широкомасштабним. Вторгненням це було неможливо. Але цей, цей фестиваль або цей тиждень українського фільму фактично роблять люди, які, як волонтери, працюють над тими питаннями вже роками. Тобто ми не, не мусимо оглядатися на, на те, що в нас там якесь недофінансування або щось подібне, тому що ми це хочемо робити. І фактично ризикуємо частково так само, тому що якщо не прийдуть глядачі, то можливо буде треба з вла. Власної кишені платити за зал, але але тут нам цього року е, надзвичайно допомогло. Це був такий сюрприз. Е, до нас звернувся гета інститут з тим, що вони би дуже раді підтримали фінансово е, тиждень українського фільму і дійсно, частково організаційно і частково фінансово гета інститут взяв на себе певні, е, певні зобов'язання, і це нам дуже допомогло. Mm. А так нас дуже мало е, в Празі фактично над тим працює. Я Мушу подякувати Тетяні Окопні з Посольства України в Чеській Республіці, яка фактично є так само і в особі посольства, але і сама від себе співорганізатором цього тижня без неї не вмію собі уявити ні попередні фактично тижні українського фільму, ні, ні цьогорічний. Але у зв'язку із широкомасштабним вторгненням на Україну в нас у всіх подвоїлась, потроїлась робота, і в нас дуже мало часу. І тому я би була дуже рада, якби як українці тут, так і чехи мали змогу попасти, знали про це, прийшли, щоб щоб. Ці всі ця, вся енергія не була не була лишньою, а це не лише про нашу енергію, так само про енергію тих кіношників, людей, які які на коліні сьогодні е, працюють, е, яким не вистачає фінансування з українського боку, які працюють в неналежних умовах, тому що е, весь час в Русі дуже багато сценаристів, режисерів змушені були виїхати зі своїх домівок і так далі. Так що ця енергія е, до того вкладена величезна. Я вас обрадую, тому що я. Мій фаворит загалом серед цих всіх фільмів це бачення метелика. Я дуже мріяла побачити цей фільм. І ось я вчора чи позавчора хотіла придбати квитки, і я зайшла на кіноатлас і дивлюся, що там вже просто половина зала розкуплена. І я така, боже, треба поспішати, бруже, квиточки. Тому я думаю, я сподіваюся, що дійсно багато людей використають цю можливість побачити українське кіно в Празі. Ну і також розкажіть. Теж цікаво дізнатися, яка загалом мета цього фестивалю, тиждень українського кіно, і чи змінилася вона упродовж, скажімо, п'яти років уже проведення цього фестивалю, зважаючи звичайно на останні події, це і ковід, і війна, і так далі? Ні, мета залишається е, тою ж самою, яка була на початку: просто представити Україну, е, зробити такий культурний фонд. Фронт в, в, за кордоном. І, очевидно, через кіно це найкраще просувається, тому що в кіно, як ви знаєте, є образ, є звук, є музика, всі можливі мистецтва об'єднує кіно. Тому і зрозуміти Україну через українське кіно найлегше і найкраще. Тобто мета залишилася, звісно. Але зміни, змінилося, скажімо, це ставлення, тому що коли ми починали в. У 2017 році, можливо, мало хто вже пам'ятає, але в нас була величезна проблема знайти зал, кінозал. Тому що дуже багато кінозалів нам відпов... відмовило з тим, що е, вони не хочуть мати нічого спільного з політикою. Значить, українське кіно було апріори політичною справою, і тоді, е, і тоді фактично нам Вийшли на зустріч саме кіно Атлас. Їм ми є дуже за це вдячні, і тому ми цього року навіть не, не думали над іншим кіном, але вибрали знову такий Атлас. Він це прекрасне кіно між іншим. Але ми це зробили також, тому що це було одна з мала кіно, кіно, яке або кінотеатрів, яке відгукнулося і дозволило нам показати перші українські фільми в 2017 році. Цікаво дізнатися, як відбувається саме домовленість. Я так розумію, це з держкіно щодо показу українських фільмів за кордоном, зокрема тут у Чехії. Як це загалом відбувається? В перших роках, е... Це була, дуже це була дуже приємна співпраця, тому що Держкіно нам допомагало. Це було 2017-18 роки. Ми отримували авторські права швидко. Ми отримували фільми швидко. Була призначена фактично чи людина або інституція, яка з нами комунікувала. Але в останніх роках це, це дуже помінялося і фактично ми через держкіно. Держкіно це вже не, не робимо. Тобто Держкіно нам ніяким чином не допомагає в цьому. Так? Ми напряму контактуємо продюсерів. І напряму з ними домовляємося і оплачуємо вже авторські права. Бо, наприклад, в 2017 му в нас виходило так, що фактично через держкіно ми не не були змушені оплачувати авторські права. Сьогодні ми, ми виходячи на продюсерів. Звісно, кожен показ, кожна проєкція фільму коштує певні гроші. Хочу вас окремо спитати про фільм Валентина Васяновича Атлантида. Я готувалася до інтерв'ю і знайшла такий цікавий факт. Що цей фільм відкривав тиждень українського кіно у Празі у 2019 році, і також він знову ж таки був на Фебіофесті. І цікаво, чому ви знову у 2022 році обрали цей фільм і от будете показувати його серед інших стрічок цьогорічного фестивалю. Тому що це, по-перше, прекрасна стрічка. А по-друге, знаєте, в цьому 2019 році ми говорили про дводвпро. Е... Про е, фактично майбутнє 2025 рік, коли вже після війни е, ніхто не дуже вірив, що Україна могла би опинитися в такому е, стані фактично ек, екогеноциду і так далі. А сьогодні пройшло, пройшло кілька років, війна не закінчується, і е, екологічна катастрофа на Україні це зовсім вже не фантазія. Це, це мож, може бути реальність, е, і в певних частинах вона і є такою реальністю. Ви там побачите. Я навіть не впевнена, чи ці зйомки певні зйомки не, не були роблені якраз в Маріуполі. Зйомки саме відбувалися якраз в Маріуполі на, на Зовсталі. Так. І дійсно цей фільм вартує своєї уваги, і кожного року треба його дивитися. Тож я от теж знову ж таки готувалася до інтерв'ю, читала деякі ваші інтерв'ю, і от ви сказали, що Чехи вже звикають чеська аудиторія до того, що листопад це, фі... це місяць українського кіно, що з'являється вже нова глядацька аудиторія, все більше інформації в пресі, на радіо, на телебаченні. І ось відбувся цей повномасштабний напад Росії на Україну. Україну, і ви вже згадували також, що цей ця, ця цікавість зросла, і люди, ну вони розуміють, що є є війна, але не до кінця розуміють ці події, і саме через кіно вони можуть провідчувати. І от як ви очікуєте загалом, чи є у вас якісь, скажімо, передбачення, прогнози, чи це якось вплине і на цьогорічний фестиваль українського кіно, і чи буде більше, наприклад, відвідувачів, і загалом чи краще зрозуміють оцю ситуацію в Україні? Я маю велику надію. Що цього року е, не буде 90% наших відвідувачів і глядачів українців. Але що е, це число чи проценто чехів збільшиться? Бо факт фактом є, що чехи дуже зацікавлені тепер Україною. Всякими інформаціями про Україну культурою українською, і так далі, і так далі. Але з другого боку, ви напевно зауважили, що в Чеській Республіці, тим більше в Празі українських акцій культурних просто настільки багато, що людина, яка звикла була колись ходити на кожну українську акцію, не встигає абсолютно. Так що побачимо, яким чином вона відгукнеться. звісно, листопад, це не лише тиждень українського фільму. Якраз листопад в листопаді організуються жовтень листопад організуються ці найцікавіші, найбільші фестивалі фільму, це означає, що і французький фільм, і ізраїльський фільм, і там Das Filmfest німецький, і так далі. Так що глядачі можуть бути трошки втомлені. Але нам самим дуже цікаво, хто прийде і які враження буде, буде мати. Бо розумієте, коли дивитись в Чехії на е, український фільм, то е, так само дуже цікаво, як аудиторія реагує. А українська аудиторія реагує і по-іншому, ніж чеська. То ви маєте відразу можливість з'ясувати, е, скільки там приблизно українців, скільки чехів, тому що певні речі. Чи, Чихну зрозуміти, скажімо е, йому важко, так е, певний гумор не відчуває. І так далі, але відчуває певні речі, які, скажімо, і в українському фільмі не відчуває той самий українець. Теж день українського кіно він створений для того, щоб показати власне український фільм чехам, і от що би ви могли порадити, можливо, просто від себе якраз українцям, які опинилися тут в Чехії через російську війну, або також які вже тут проживають довготривалу, якісь, скажімо, чеські новинки. подивитися, щоб от краще зрозуміти чехам, тому що от люди відчувають цю певну прірву між менталітетами чеськими українськими. Можливо, від вас від себе можете порадити якісь цікаві чеські фільми. Ой, ви мене тепер трохи я не була готова до такої до такого питання. Але знаєте, що можу порадити? Людям, які передусім. Опинилися в Чеській Республіці, які є за походженням, з, скажімо, зі східних або південних областей України, але передусім Східних Донеччина, Луганщина, Харківщина. Дуже пропоную подивитися фільм Богдана Слами. Він називається, якщо не помиляюся, країна Вестіну. І це неймовірний фільм, який фактично показує історію чесько-німецького прикордоння перед, під час і після Другої світової війни. І ви б здивувалися, наскільки там схожих моментів із Донбасом 2014 року, включно з такими. Як, а що тобі дала республіка, думаючи, Чехословаччина, бо її називали республікою, а що тобі дала Україна? Так? І так далі. і так далі. Це, це є пасивний і активний колабораціонізм із ворогом, із агресором. Це все можна побачити. Можна побачити, як в селі, де жили німці і чехи століттями цілком звичайні приятельські умови, яким чином вони можуть помінятися. Психіка взагалі людини може помінятися, коли є нагода. Коли, коли є хтось, хто, хто перевертає дезінформаційно вашу, вашу цілу сутність і, і так далі. До чого це може привести, до чого це призводить, і які наслідки це може мати на десятиліття наперед.